Вітаю, 13:30. Продовжуємо інформувати жителів Донеччини та Луганщини. Мене звати Аліна Ященко. Представники громадської організації «Євромолодь» з Авдіївки зібрали 1000 підписів за відставку керівника Авдіївської військово-цивільної адміністрації Павла Малихіна. Про це телефоном нам розповість член цієї організації Володимир Гульчевський. За його словами, підписи місян розпочали збирати 19 серпня, у центрі міста встановили стіл та закликали підійти усіх охочих. Мы собираем, потому что хотим обратиться в аппарат президента, обратиться хотим на премьер-министра, на главу ВЦА Донецкой области, проведение мониторинга деятельности ВЦА и рассмотреть наше обращение, коллективное обращение об отстранении военно-гражданской, упразднении военно-гражданской администрации и как возможность проведения выборов. Чи представникам організації не догодив Малихін, Володимир Гульчевський розповідати телефоном відмовився. Самого керівника адміністрації на робочому місці в Авдіївці не було. Подробиці від наших журналістів дивіться о 19:00. Серпня – День державного прапора України. Мій колега Сергій Окішев напередодні побував в прифронтовому селі Кримське. Про те, як наші військові підійматимуть прапори у сірій зоні – далі у сюжеті. Так виглядає український прапор через щелину в бійниці. До ворога звідси кілька сот метрів. Стяг встановив Олександр. Як можна сказати, так, фішка така. Де я тільки не цей, не прибуваю, я ставлю прапор. Мар'їнка, Попасна. Ну, хай це така інформація для них. Хай вони краще менше знають. Краще спати. На Попасні ми знімались сепаратистські прапори і ставили наші. До свята державного прапора та Дня Незалежності Олександр отримав нагороду. Чесно говоря, був приємно здивований, не очікував. Але приємно за зразкову службу від міністра оборони Полторака. Краще за всі нагороди Олександр вважає здійснення своєї мрії – підняти головний прапор. Я стою на Луганському напрямку, то в місті Луганській, десь там облдержадміністрації, на самому основному зданні, яке є на Луганщині. Мені більше не треба. Це буде прапор перемоги. Це прапор України, нашої держави, це наша земля, наш прапор, все як і повинно бути. Сергій Окішев, новини на Суспільному. Сьогодні на центральній площі Краматорська військові вишикувалися у формі герба України. Створили тризуб 258 військових, Нацгвардії, Держприкордонслужби та Нацполіції. Одночасно місцеві жителі підняли український стяг розміром 4 на 12 метрів. Разом вони рушили ходою. Слава Україні! Взагалі в цьому флешмобі приймало участь понад 600 чоловік. Тренування проходили в понеділок один раз, але це була репетиція, яка зараз от вилилась в такий флешмоб. Військової частини залучено 40 чоловік особового складу, це строкова служба та військовослужбовці за контрактом. Чесно кажучи, щоб відібрати людей на цей захід, не довелося зусиль ніяких прилагати, тому що свято державне і весь особовий склад хотів прийняти в ньому участь. На передовій так само піднімають прапор, але піднімають його не так урочисто, як тут. У продовженні цієї акції над площею Миру пролетів гелікоптер із прапором з Майдану розміром 6 на 8 метрів. 4-метровий синьо-жовтий стяг сьогодні також підняли на центральній площі Сватового. Відзначити свято прийшли державні службовці, працівники бюджетних установ, школярі та військовослужбовці. Дехто із собою захопив власні прапори. Їх показали і нашим кореспондентам. 9 ранку на Майдан Злагоди військовослужбовці виносять 4-метровий державний стяг. Сватівчанин Юрій Ірха прийшов на свято із власним прапором. Це знаковий прапор. В 2014 році, коли одна за одною були державні будівлі, захоплювалися сепаратистами,
саме за допомогою прапорів державних сватівчани висловили свою позицію. Цей прапор був першим в колоні під час автопробігу по місту Сватову, в якому взяло участь понад сотня чоловік. Учасник АТО та операції Об'єднаних сил Микола Матвієвський нині з передової. Говорить, сьогодні перший день у запасі після закінчення контракту. Це його третя ротація з 2017 року. У руках він тримає прапор «Оберіг», який подарував йому 4 роки тому священнослужитель отець Іван. Під Донецьком він був, на Світлодарській дугі був, в цьому році під Кримськом в прошлому році, а в цьому році під Горлівкою. Я зараз перший день в запасі, вчора звільнився, тільки з передовою. Як там зараз? Ну, як завжди, перемир'я нема, тому що воно нарушається. За даними Сватівського відділу поліції, у святкуванні Дня прапора України взяли участь близько 200 сватівчан. Юлія Щербак, новини на Суспільному. Державний прапор зранку підняли на Софійській площі у Києві. Офіційно відзначити це свято почали 15 років тому за часів президентства Леоніда Кучми. Втім, історія українського прапора почалася раніше. Про те, як український стяг підкорював світ та чому День прапора передує Дню Незалежності. Дар'я Кінша продовжить. Третє серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Вперше на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баю стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Ми видержали. 6 лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Відзначати День прапора стало у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Минулого року прапор встановив 2 рекорди. В Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла революція гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Дар'я Кінша, новини на Суспільному. 60 тисяч гривень на молодіжну ідею. Про таку грантову програму розповіли школярам та студентам представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Сєвєродонецьку. За словами керівниці проєкту Марини Ладежинської, заявку прийматимуть онлайн від молоді 14-21 року з Краматорська, Слов'янська, Сєвєродонецька та Маріуполя. Учасникам потрібно зібрати команду від 3 до 5 друзів, розробити проєкт та пройти співбесіду. Насправді проект «Апшифт Україна» надає молодим людям не лише навчання проектному менеджменту, покращення компетенції для подальшого життя, а й гроші на реалізацію власних проєктів. Від 60 до 80 гривень – це середня сума гранту тим командам, які отримують фінансування від ЮНІСЕФ та уряду Японії. З 10 команд в кожній хвилі таке фінансування можуть здобути 5 команд. Давно хотіла реалізувати щось таке соціально значиме, і от теперь у меня появилась возможность, это очень круто, и привлечь сюда своих друзей, возможно, каких-то знакомых. Меня в последнее время очень сильно беспокоит проблема сортировки отходов, и я бы хотела это популяризовать, даже, возможно, в своем университете, если не, глобально в городе, возможно, это не получится, но хотя бы в рамках университета это уже будет какое-то продвижение. Перша хвиля «Апшифт Україна» в Сєвєродонецьку відбудеться наприкінці вересня, 27, 28, 29 вересня. І друга і остання хвиля в Сєвєродонецьку буде 1-3 листопаду. В Краматорську та Слав'янську також буде 2 хвилі. Одна відбудеться у вересні
20-го, 21-го, 22-го, і реєстрація триває до 7 вересня. Друга хвиля в Краматорську і Слав'янську відбудеться в листопаді, в Добропіллі – у жовтні, і 5 хвиль відбудеться в Маріуполі. Реєстрація команд на проєкт «Апшіфт» Северодонецьку триватиме до 15 вересня. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нашими журналістами за номером, який ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі.